Це четвертий клас в загальноосвітній школі номер 25. Тут навчається 3 дитини з особливими освітніми потребами. Разом із вчителем працює асистентка, яка допомагає дітям виконувати завдання на уроці, підказує, проводить фізхвилинки. Діток ми не відлічаємо, дітки граються з усіма і оцінюються так, як всі учні, вербально. І мають програму ту, як всі. 10-річний син Дарини Дашевської, Микита, навчається в цій школі за індивідуальним планом. У нас когнітивне розстройство і аутизм. Проблеми з моторикою. Ми йдемо після уроків, почасово, займаємося окремо з логопедом, психологом, ритміка в нас є, яку проводить директор школи. Тобто, і дитина в мене йде, навчається також як простий урок з вчителькою. Але наша вчителька, іноді ми приходимо раніше, щоб Нікіта мав змогу спілкуватися з дітками. Вчителька, яка індивідуально займається з Микитою, говорить, що важливо знайти підхід до дитини з особливими освітніми потребами. Я як вчитель маю кожен свій день будувати в співпраці з цією дитиною відповідно до того, як дитина себе почуває. Інколи буває таке, що доводиться через гру, через ігрові прийоми починати спілкуватися. Перші інклюзивні класи в школі створили 7 років тому. За словами практичної психологині Наталії Омельченко, інклюзивне навчання позитивно впливає на відносини в колективі. Дуже позитивні результати, тому що бачимо, як змінюються дитини. Сама старша дитина, яка навчалась у нас на інклюзивному класі, це семикласник. Наскільки ця дитина соціалізувалася, адаптувалася до суспільства. В цій школі 11 дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в 1-му, 2-му, 3-му, 4-му та 5-му класах. Ми наказом директора на підставі заяви батьків і висновку інклюзивно-ресурсного центру ми створюємо такий клас. Передбачено обов'язково супровід. Це вводиться посада асистента вчителя. Також вводиться корекційно-розвиткові заняття для того, щоб коригувати те чи інше направлення. Конкретно це робота з психологом, робота із вчителем-логопедом, робота із ритміки або лікувальної фізкультури. Якщо в школі немає психолога, логопеда та інших спеціалістів, які мають працювати з дітьми з особливими освітніми потребами, директор має їх наймати на основі цивільно-правового договору. Кошти на укладання таких договорів, тобто на роботу таких спеціалістів, виділяється державою спеціальні субвенції на навчання дітей з особливими освітніми потребами. Комплексну оцінку розвитку дитини визначають в інклюзивно-ресурсних центрах. Там же надають і консультації школам щодо роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Призначається день, коли відбуватиметься комплексна оцінка розвитку дитини. З нею спілкуються декілька фахівців. Це може бути в один день, а може бути в декілька днів, в залежності від того, як себе почуває дитина. Як правило, з дитиною спілкуються практичний психолог, учитель-реабілітолог, учитель-логопед, учитель-дефектолог. Це все потрібно для того, щоб ми могли оцінити з різних сторін особливості розвитку дитини. На початку 2021 року у Миколаєві створено 226 інклюзивних класи, а це 326 учнів. За словами заступниці начальника управління освіти Світлани Макарової, кількість інклюзивних класів може змінюватися протягом навчального року. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.